Начинаем наш выпуск с экстренной новости. Любвеобильные патриоты Украины в шоке. Говорят, что Петр Порошенко все же подписал закон, по которому с 11 января 2019 года заниматься любовью можно только по письменному согласию партнера. Даже если этот партнер ваша жена. Данный закон был принят депутатами Верховной Рады. Замечу, что видеофиксация согласия с последующим половым актом может быть расценена как создание и распространение порнографии, а аудиосогласие без санкции прокурора может быть лишь косвенным доказательством вашей невиновности. Повторяю, с 11 января по всей территории Украины любой половой акт без письменного согласия может быть расценен как изнасилование. Дорогие друзья, дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали. Юля! Да, друзья, это новый символ украинской незалежности. Увы, но со старым пришлось попрощаться, так как на него ценник сегодня просто космический. Шматок сала кладуть на чорну скоринку хліба. Так куштувати свій товар пропонує пані Людмила. Скільки коштує? Ніскільки, це я вас угощаю. Да ладно уже, говори, сколько стоит, но если я скажу, мне не поверят. По 250 гривень кілограм. Це саме салко, яке йде від печерювочки. Отут є з однієї сторони три кусочки, з другої три кусочки. Я вам чесно скажу, я видел сало за 400, видел за 500. Ну где в России можно купить сало за 630 рублей? Чи справді цибуля стає елітним товаром? Та коли чекати здешевлення? У вересні 8 гривень за кіло, на початку грудня 15. Коливання цін на рібчасту цибулю дивує навіть продавців. І що найінтересніше, во время сюжету показують цінники. І на цінники навіть не 15 гривень, а 18 гривень. Це 45 рублей в два рази дорожче, ніж в Росії. Я даже боюсь представить, сколько там стоят экзотические фрукты. На свято завжди беру якісь екзотичні. А скільки ананасів коштує? 200 гривень. Это в 4 раза дороже, чем в России. А что так дорого? Такие ананасы. И мандарины по 200 рублей за килограмм. Короче, пора экономить. Мені теж пропонують зекономити. Показують ікру за 50 гривень. Вона також натуральна і смачна, просто дрібніша. Шах і мат, товариші. 130 рублей за банку настоящей красной икры. Это в несколько раз дешевле, чем в России. Я в шоке. Короче, от ікорних тем переходим к военным. Українських миротворців до Косова проводжали сьогодні на Львівщині. 40 бійців інженерних військ у межах миротворчої місії НАТО їдуть на Балкани на півроку. Їхніми завданнями там буде захищати мирне населення, розміновувати територію, проводити розвідувальні операції та відновлювати інфраструктуру, яку знищила війна. А тепер вопрос. Чому українські солдати їдуть відновлювати не ДНР, а не признане Україною государство Косово? Это, конечно, вопрос риторический, как и то, почему украинское правительство решило закупить одни из самых дорогих вертолетов в мире. Перші вертольоти компанії Airbus уже в Україні, їх нам передала Франція. Всього 55 новеньких сучасних гвинтокрилів, але прибуватимуть вони протягом 3 років. Гвинтокрил H-225 може перевозити близько 30 пасажирів і розвивати швидкість до 320 км за годину. Залежно від призначення, в ньому можна влаштувати кухню, туалет та встановити в салоні медичне обладнання. Для трансплантації органів і скорої перевозки к реципієнту. І все би хорошо, тільки у мене один вопрос. Хто же буде управляти цими гвинтокрилами? Неужели те же, кто сегодня ездит на украинских патрульках? На Львівщині патрульне авто зіткнулося з вантажівкою. За попередньою інформацією, поліцейське авто виїхало на зустрічну смугу і врізалося у вантажівку. Відомо, що загиблий патрульний, який був за кермом, це Назар Присташ. Йому було 22. У поліції пропрацював лише півроку. У Вінниці поліцейський збив 16-річну дівчину просто на пішохідному переході. Після зіткнення потерпіла змогла підвестися на ноги та швидкою її відвезли до лікарні. У пацієнтки струс мозку та забої. Сталося це в день неподалік тролейбусної зупинки. Очевидців було чимало. У Києві зіштовхнулися два патрульних автомобілі – Toyota Prius та Hyundai. Останній після зіткнення вилетів на тротуар та в'їхав у дерево. Про це інформують вартові «Еспресо». Поліцейські перешкоджали журналістській роботі і не підпускали репортерів більше, ніж за 100 метрів до розтрощених автівок. 5 розтрощених поліційних машин в Києві – це лише за вихідні. В одній із аварій патрульна машина вилетіла на тротуар і збила пішохода. «Пріус вилетів на тротуар, збив пішохода». ДТП зафіксувала камера відеоспостереження. Мерседес із середнього ряду вирішує повернути ліворуч. Поліцейський, то, що він збив чоловіка одного, хоча
Тут было очень оживленно, И могло быть все гораздо хуже. Как вы видите, полиция даже не пытается тормозить. Нарушая правила, уходя от столкновения, меняет траекторию своего движения и попросту направляет свой болид прямо в пешеходов. И предварительный виновник аварии, который совершил аварийную ситуацию, который подрезал патрульных, но касания не было. Вихідними столичні патрульні побували ще в трьох аваріях. Службовий Prius на повному ходу влетів у тролейбус, що прямував у депо. В Оболонському районі поліцейські гналися за БМВ на євро-номерах. Під час перегонів зіштовхнулися з автовтікача. Від удару автомобіль патрульних знесло в кювет. А власник єробляхи втік. По разным данным, за последние пару лет от 20 до 40% всех полицейских патрулек были разбиты и восстановлению не подлежат. В скорой помощи, конечно, дела обстоят не так радикально. Но львів'яні є львів'яні. Моторошна аварія у Львові. Карета швидкої просто посеред білого дня наїхала на маму з маленькою дитиною. Постраждалі дивом уціліли. А бригада медиків замість надати допомогу ще їх облаяла. Аварію на тротуарі зафіксувала вулична камера спостереження. На записі видно, як жінка з дитиною стоїть за кілька метрів від швидкої, а та, рухаючись назад, наїжджає на них. Я відлетіла вперед, а дитину машина просто підім'яла швидкою. Каже, самотужки витягла з-під машини трирічну Златославу. Натомість від бригади швидкої почула лише звинувачення. Мовляв, стояли у непомітному місці. Так що вам, дорогі українці, тепер завжди потрібно знаходитися лише в хорошо освітлених містах. Внимательно смотреть направо, налево и в небо. Никогда не знаешь, откуда прилетит очередная жертва реформ. Кстати, о жертвах. Конвоїр з ножем напав на 12-річну дівчинку. Вони почали мене тягати на сніг і говорити, що давайте йдемо поговоримо. Я почав кричати, звати на допомогу. Десь о 6-й вечора дівчина поверталася додому від подруги. Коли проходила парком, хтось схопив ззаду за шкільний ранець. Повернулася і побачила двох чоловіків. Він достав нож, той старший, який схватив за мій рюкзак, і указав на мене по моєму носу. І він говорить, дай телефончик, будь ласка. Положительная сторона реформы – вежливость полицейских. Заплакана вона чим дуж утікала з парку. Яна підбігла до перехожих, розповіла, що сталося, і ті кинулися за підозрюваними. Останні, тікаючи, викинули все з кишень. Нападником виявився поліцейський конвойної служби головного управління Нацполіції у місті Києві. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Мої знайомі в Києві 14-літнього подростка бояться відпустити на велосипеді самого покататися. Бояться, що велик – це жмут. Ну а что вы еще хотели? Вот оно, наследие совка. Я вырасту, выучусь на ракетира. А я интердевочкой стану, конечно. Активные комсомольцы времен перестройки в 90-х приступили не к строительству очередной ГЭС, а к расхищению страны. И начали вдалбливать идеи незалежности, создавая новую нацию в умах людей. А пионеры продолжили их труд уже на Майданах и ту же пургу гнали дальше. Процесс был очень плавным, и миллионы лохов это так и не поняли, в отличие от тех, кто вдавливал им эту хрень. Есть информация, которую нельзя обнародовать. Угу. Есть вещи, которые могут морально убить общество. Есть вещи, которые могут дискредитировать огромное количество людей. Но кто-то наберется рано или поздно исторической и политической смелости и объяснит, что было тогда, в 13-14 году. Что это было вообще? Просто вопросов много, понимаете? Со временем появляется много вопросов. А чего убивают людей в толпе, но не убивают никого на сцене? На сцене все освещаются ярко, мишени живые, стоят живые мишени. Никого же не убили, не ранили. А чего звук не отрубают? А чего свет не отрубают? Обрубить звук и свет первым делом? Да погасить свет и все, и нет Майдана. И звук погасить. И Беркуту команду дать, захватить. И зачем людей стрелять, если можно пару лидеров подстрелить? Логично. У вас есть відповіді на писице запитання? У меня, да. Ну так озвучьте. Не время. Время не пришло. Правда, время не пришло лишь для проукраинского зрителя. Большинство моих зрителей на эти вопросы ответят исчерпывающим образом. Украина – это олигархическая страна, разделенная на угодья, с крепостными. Вот они и провели соответствующую работу со своим населением. Одесса. Украинская Одесса тоже ваша заслуга? Ну, мы приложили, да, немало усилий. То, что в Харькове не произошло ХНР, это результат вашего давления на Кернеса? Ну, это в какой-то первоначальной фазе, а так в основном заслуга Авакова. Вы ощущаете свою историческую заслугу перед Украиной? Слово «историческое» — это громко сказано. На свою историческую этапе. Заслугу перед Украиной, что вы не допустили ее развала. Самый сложный момент. Ну, скажем, я могу сказать так.
Я горжусь, что я к этому приложил руку, чтобы этого не произошло. Начиная с весны 2014 года на Украине проходят так называемые потяги дружбы – «Схід-Захід разом». Этими поездами возят мальчиков и девочек из Восточной Украины на Западную. И в неокрепшие умы вбивают очередной украинский бред, типа «бандеровцев нет». И когда эти дети возвращаются, они эту же хрень вбивают уже всем своим родственникам. Считаете ли вы, что мы находимся под гнетом бандеровского сапога? Нет, не считаю. Мы продолжаем искать бандеровцев, которые угнетают русскоговорящее население нашего города, пока не нашли. Здесь не видел. Нет, у нас нет. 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 Здесь їх теж нет. Журналіст Ірина навіть нігті перефарбувала в жовто-блакитний колір. Нещодавно вона повернулася з Києва. Каже, фашистів не знайшла. Сказки про фашистів, українських націоналістів, правий сектор і бандерівців. Степану Бандері тричі! Слава! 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 Степану Бандері тричі! Слава! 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 Степану Бандері тричі! Слава! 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 А я бандерівець, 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 душа відважна і мова солоніна. Бандерівець, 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 понад усе це наша Україна. Цинічні бандери. Бути чи не бути, вулиці Степана Бандери у Дніпрі. У місті знову заговорили про перейменування. Свого часу на Дніпропетровщині працювали кілька десятків підпільних квартир цієї організації. До того ж, кажуть автори звернення, приводом для перейменування може стати річниця. 2019-го відзначатимуть 110 років з дня народження Степана Бандери. Вот скажите, пожалуйста, как можно назвать людей, которые не видят на Украине проявлений нацизма и бандеровцев? Вона красива, Украина, вона велика, але така дурна, вот так вот, я б сказав. Большая часть Украины – это есть самый настоящий русский мир. Но многие люди уже с промытыми мозгами и сами этого уже не понимают. Ведь русский мир – это русский язык, русская литература, русская история. Да русский мир даже там, где его вообще мало кто мог ожидать. Росіта, вона 20 років ми з нею разом, і я звик, що вона майже нічого не говорить. Ти хочеш щось сказати? У неї аж дух перехватило від неожиданності, і зараз ви узнаєте, чому. Як ти сказав сьогодні з утра, в общем-то, прийдеться розвіяти міф. Що у главного радикал-націоналіста України Олега Ляшко – русскоязычна жена. І більшість родственників живуть не где-нибудь во Львові, а в ЛНР. Ведь для Ляшко быть украинским националистом – это всего лишь работа. Как для Миши Галустяна ремонтом квартир заниматься. Начальники! Ха! Конечно, там далеко не все артисты, но Ляшко играет свою роль просто отлично. Хотели сказать спасибо всем тем людям, которые тебя поддерживают и которые верят в первую очередь. Потому что без веры ни одно дело никак не увенчается успехом. 2019 год будет очень интересным. Предполагая, что произойдет массовое бегство из прозападного вектора в сторону российского. Такое было в 2014 году, когда вчерашние евроинтеграторы из партии регионов полетели стами на российские ток-шоу «Хайть загнивающий Запад». Мы должны измениться сами, быть европейцами. Долгий шлях, але він перспективный. Слава Украине! А вот что делать тем, кто и дальше хочет жить в своих грезах, я лично не знаю, потому что я не психиатр. Украинский військовий выстрелил собі в ногу. Инцидент стався 8 грудня на Яворівському полігоні на Львівщині. До лікарні активіста привезли із потужною артеріальною кровотечею. Медики кажуть, на шиї було дві рани. Із лівого боку рвана рана сонної артерії, з правого поранення було легшим і сумісним із життям. Попри понад півгодини реанімації, врятувати Ігора не вдалося. У поліції стверджують, це самогубство. На цій ноті ми закінчуємо випуск. Спасибо за просмотр. Це був Євгеній Мід. До нових зустрічей.